для надання послуг з гемодіалізу. Це вкрай важливе питання, бо поки що послуги такі надаються лише у місті Полтаві. Значить, для того, щоб ці послуги надавалися мешканцям Лубенського району, Пирятинського району і всіх інших прилеглих населених, тобто пунктів. Значить, у нас є проєкт, щоб ми взяли в оренду частину цього приміщення, для того, щоб там фактично зробити відділення обласної нашої клінічної лікарні спільними зусиллями, спільними коштами. В тому числі, так само це питання опрацьовуємо, і воно постало за ініціативи народного депутата Анастасії Ляшенко, щоб ми спільними діями зробили таке відділення, і щоб дійсно закрили таке дуже важливе питання.